13 травня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міськради. Першочергово присутні заслухали звіт керівника профільного управління про підсумки роботи житлово-комунального господарства міста в осінньо-зимовий період 2020-2021 років та про заходи щодо підготовки житлово-комунального господарства, об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період наступного опалювального сезону. Окрему увагу члени виконкому звернули на стан розрахунків за спожитий природний газ. Оця строка є донараховано згідно рішень та постанов суду 41 млн 918 000. Скажи, що це таке є? За безлімітний відбір газу. Лютий 2018 року і листопад 2018 року. Тоді, коли НАК «Нафтогаз України» не заключав з комунальним підприємством договора. То більше донараховують, чи платимо? А як же, там коефіцієнт 2. На самий дорогий на той період. Губернатори ніхто нічим не поміг в цьому питанні. Хоча били всі суди, груди, казали, ми допоможемо, ми підтримуємо. Ні, всі суди, які були на користь «Черкасигаз». Тому вийшло так, що у нас ще по цьому суду 18 мільйонів вони донарахували в цьому році. І загальна заборгованість складає ось таку цифру. Ну, чого він іде? Було більше, було 75, залишилось 46. Ну, я бачу, що було 25. За 3 роки ми вже скільки заплатили? І скільки років треба, щоб погасити? Ну як, скільки? Надіємося на те, що заключимо договор реструктуризації, потихеньку будемо гасити. Поки що суди продвигаються успішно, тому оці 62 мільйони, які на сьогоднішній день, чи 85 переведених, я думаю, дай Бог, у нас все буде добре. Єдине, що у нас по «Черкасигаз», це 47 мільйонів за розбаланс. По факту спожило комунальне підприємство на той час газу, якщо я не помиляюсь в цифрах, ви мене поправите, на 23 мільйона. Заплатили вже за транспортування чи постачання газу 29 мільйонів і ще 47 должні. 23, ну, з'їли, ну, це перспектива така. Володимир Миколаївич правильно каже, що «Черкасигаз», в принципі, чому невчасно зайшов у нас опалювальний сезон, тому що «Черкасигаз» не постачало нам газ в зв'язку із заборгованістю. Але у наше комунальне підприємство ще й умудрилося в минулому році поточну заборгованість не сплачувати, і вже шляхами там домовленості, шляхом тим, що ми перерахували поточну заборгованість, в принципі, було це все сплачено. На сьогоднішній день змінилося керівництво «Черкасигаз». Я думаю, що найближчим часом ми проведемо перемовини щодо реструктуризації цієї заборгованості, тому що всі суди комунальним підприємствам, в принципі, по «Черкасигаз» не в нашу користь, вони всі програні. По НАК «Нафтогазу», я думаю, що у нас буде, дай Бог, ми виграємо. Єдине, що радує з цих 47 мільйонів, якщо ви уважно слухали звіт, ми НАК «Нафтогазу» вже на сьогоднішній день заплатили майже 28 мільйонів переведених боргів. Якщо у нас всі суди відбудуться на нашу користь, будемо рахувати, що це буде або переплата, або ми можемо вимагати від НАК «Нафтогаз» повернення цих коштів на рахунок підприємства. Ну, звичайно, цього можливо не буде, але в рахунок переплати, можливо, це і буде. Якщо в разі того, якщо всі суди вплоть до Верховного, тому що НАК «Нафтогаз України» – це та компанія, яка у всіх судах, суди першої інстанції ми виграли, деякі апеляційні суди виграли, але і Верховні суди, вони подають до нас Верховний суд. Тому будемо сподіватися, що це буде 20-27 мільйонів, піде як переплата за можливість спожити газ в наступному періоді. Окремо міський голова Сергій Ананко зупинився і на питанні зміни правил гри на газовому ринку. Я хотів би ще озвучити представникам виконавчого комітету, що в нас в цьому році, можливо, як завжди в нас в державі, зміняться правила гри на тепловому ринку. У нас було постачальник останньої надії НАК «Нафтогаз», да, державне підприємство, це, тобто той трейдер, якщо ми не мали поточної заборгованості, а ми її в минулому році не мали, сплачували вчасно реструктуризовані борги, то ми могли укласти з державним підприємством НАК «Нафтогаз» договір, по якому по факту споживання природного газу ми могли розраховувати за спожитий природний газ. В цьому році в нас відміняється ПСО, і держава ставить у нас такі рамки, що потрібно наперед закуповувати природний газ на місяць, як мінімум. Тобто, якщо у нас в жовтні місяці почнеться опалювальний сезон, нам треба на жовтень і на листопад закупити природний газ. Воно то, наче, знаєте, і смішно. Аж плакати хочеться, тому що 25 мільйонів ми попереднім підрахункам
на листопад і жовтень нам потрібно закупити газу приблизно на 25 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що підприємство, яке надає послуги з теплопостачання, в жовтні виставляє рахунки, в грудні збирає кошти за надані послуги з теплопостачання, цих коштів немає наперед заплатити газ за газ в міському бюджеті. На жаль, їх також немає, тому я не знаю, як взагалі в нас в цьому році, ну це не тільки в нас, це у всій державі, розпочнеться взагалі опалювальний сезон, тому що правила гри на ринку газу, вони міняються, і як воно буде, позавчора у нас була селекторна нарада з заступником міністра Хоцянівською, ну, крилата фраза, ви держитесь, все покладається на місцеві бюджети, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що міські бюджети просто не в силі це все потягнути, і, зокрема, і комунальне підприємство також. Тому будемо писати звернення і до народних депутатів, і до Кабінету міністрів, і до міністерства профільного, але не знаю, як воно буде в цьому році. Повернулися члени виконкому і до питання утворення спеціальної комісії для розгляду заяв на відключення від мережі централізованого опалення. Зауважили, що основним завданням членів цієї комісії буде призупинити поодинокі відключення. Дозвіл обіцяють надавати, якщо бажання виявлять 50% мешканців будинку і більше. Затвердили члени виконкому і очікувану мережу закладів освіти. Попередньо з 1 вересня не відкриватимуть по одній ясельній групі в дитсадках номер 7 «Сонечко», номер 57 «Берізка» та навчально-виховному комплексі номер 15. Тільки тому, що цих дітей немає. На сьогоднішній день заяв від батьків на зарахування дітей до ясельних груп в дані садочки не поступило. Розглянули цього дня члени виконкому низку житлових питань служби у справах дітей. Задля уникнення травматизації мешканців міста та непередбачуваних збитків підприємств та установ Сміли, члени виконкому дали дозвіл на видалення майже 30 сухостійних та аварійних дерев. Схвалили і міську програму територіальної оборони міста Сміла на наступні 5 років. Метою програми є підготовка особового складу загонів територіальної оборони для виконання визначених ним завдань і створення для них матеріально-технічної бази. Програма розраховується на 5 років з фінансуванням 1 579 000 гривень. Чергове на засіданні виконкому підняли питання і боротьби зі стихійною торгівлею на привокзальній площі станції імені Тараса Шевченка. Там до біди дуже недалеко. Машини стоять прямо от на примиканні вулиці Телеграфній до Тараса Шевченка. Да? Вже мало того, що ставлюють машини, вже ставлюють і контейнери. Прямо на углу, видимості немає ніякої. Хто більш відноситься до цього зважено, тот їде нормально. Да? Або з пониженою швидкістю. Хто їде не знаючи, вилітає, там скоро будуть дуже великі неприємності в загибелі людей. Тому що повністю не вулиця, територія, ринок великий, на ринку можна, пожалуйста, він на полупустий території його. Ну всі вокруг ринка торгують і створюють дуже небезпечну обстановку. До привокзальної площі під'їхати не можна. Там є багажне відділення, до багажного відділення можна під'їхати із 7 години до 9 години. Як то треба упорядочити торгівлю от у цих містах і по вулиці Тараса Шевченка, і на самій привокзальній площі. До вирішення питання ліквідації стихійної торгівлі на території Сміли представники міської влади пообіцяли залучити поліціянтів, котрі мають відповідні повноваження. Загалом цього дня виконком проголосував близько 20 проєктів рішень, що стосуються основних сфер життєдіяльності Сміли.